предмета. Що робив? Зрозуміли, що будуть робити. Не дуже важко, тому що в мене більш продвинута група. І вони вже багато, у них був багаж знань відповідний такий. Тому я з ними, в принципі, встигаю досить багато зробити. Вони навіть задають мені питання різні філологічного плану і взагалі загального такого навчального. Це хто? Не знаю, лебіді, ні? Лелеки що роблять? Цілуються. Давайте скажемо. Лелеки що роблять? Цілуються. Чорна хмара з-за лиману, небо сонце криє. Сіре море звірюкою, то стогне, то виє. Я прийшла тут в школі вчитися українській мові нормально, писати, читати. У мене ошибки. В житті людині це потрібно. Працюю прибиральницею. 8 класів тільки закінчила. А потім замуж, нарожати дітей. Разом вирішили піти в школу, достати якийсь диплом, стати на нормальну роботу. Це було таке, що нас не брали в школу. Казали, що от там цигани, ну, тобто не будете ходити сюди в школу. Що зробили? Знесли? Да, це як називається? Це загальноосвітня школа, має славу найстарішої школи ромської у Європі. Прийшло 20 бажаючих батьків. Було проведено психологічне тестування. Після цього тестування ми поділили їх за рівнем досягнень на більш таких просунутих, з якими можна по пришвидшеній програмі працювати, і на тих, яких треба справді великі прогалини ліквідовувати і починати з вивчення літер. Який буває рік? Чоловічий, жіночий, середній.